Україна ігнорує застереження США щодо використання безпілотників на території Росії і продовжує виготовляти супердрони, які вже можуть досягати цілей у Сибіру за 3000 кілометрів від її кордонів. У цьому впевнені журналісти The Economist. Вони вважають, що Україна вклала сотні мільйонів доларів в технології БПЛА. Зараз їх виготовляють півдюжини компаній. Видання акцентує, що програма з виготовлення подібних дронів була народжена необхідністю і вже підірвала значну частину російської нафтової та військової інфраструктури. При цьому в Білому домі не задоволені успіхами України. Там бояться як зростання ціни на нафту, так і ударів око за око, в чому Україна, на думку Білого дому, могла б програти. Спитаю далі більш детально про це в Костянтина Криволапа. Це авіаційний експерт, який вже на зв'язку. Пане Костянтине, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас, радий бачити. Є традиційна українська лайка, а щоб тебе підняло і гепнуло. Власне, воно дуже підходить сьогоднішній ситуації ранковій 122М3. Власне, що вам відомо про інцидент? Чи дійсно гепнуло С-200? Ну, це питання ви мені задаєте. Я не впевнений. Чому не впевнений? Можу пояснити свою позицію. Це моя персональна позиція. У мене немає жодних інсайтів. Я дивився, як падав цей літак, як він так плавно в паралельному штопорі входив в землю, приземлявся так дуже гарненько. Спостерігав разів 15 чи 20. Дуже мені подобаються такі відео. Я бачив повідомлення наших ППО сил. Я їх дуже поважаю за те, що вони роблять, і вважаю, що те, що вони зробили з українською ППО, це щось таке за межами розуміння. Вони зробили дуже багато, дуже потужно, і з того, що можна було зробити, це просто чудо. Але все це в мене не вкладається в одну таку логічно ланцюгову якусь таку систему, яка б дозволила мені сказати, що я задоволений тією інформацією, яку я маю, як я її розумію. Чому? Тому що С-200 – це ракета, яка вона ровесник цих самих Ту-22, Х-22, вона ж того часу була розроблена, і вона повинна була збивати F-111 американський бомбардувальник, якщо б він там наближався до нашого повітряного простору, до радянського повітряного простору. І вони там, скажімо, дійсно гідні один одного. Але ця ракета з старим двигуном, рідинореактивним двигуном, вона дуже серйозно довго заправляється. Вона пускається з пускової установки, яка там обертається. Там сама ракета важить там десь 6-7 тонн. Може трохи, навіть трохи більше, тому що там ще пускові прискорювачі стоять. Мабуть, там тонн 8-10 буде. І, відповідно, ця платформа, з якої це все запускається, вона сама по собі там важить 20 тонн. Її там треба привезти, встановити, закріпити, підвести залізною дорогою, щоб в цій залізній дорозі, ну, по шматочку, там хоча б 50-100 метрів, щоб можна було підвести і завантажити туди ракету С-200. Потім її треба заправити. Ну, коротше, це таке непроста справа. І вона б'є в своїх найкращих модифікаціях там 285 кілометрів. Ну, скажімо, 300 там щось добили. Ну, повикидували з неї там стару електронику, повикидували лампи, повикидували там все, що можна. Збільшили паливний бак, начепили якусь систему наведення з підсвіткою чи без підсвітки, з лазерним наведенням чи без лазерного наведення. Ну, не знаю, нема такої інформації. Головне, що цим займається ГУР. Там такі фахівці з ракетної техніки, що просто я вже не можу. Да? Ну, якщо б це займалися там фахівці Коростельова, чи з Південного, чи там ще є у нас різні команди. Якщо б вони займалися, ну хоча б оборонпром, я б це розумів. Ну ГУР, ну вибачте, не розумію. І ППО підтримує, каже, да, це ГУР зробив цю розробку. Ну якщо б там сказали ППО, що ми це модернізували, то я б ще це розумів. Але коли це робить ГУР, який я теж поважаю за ті справи, які вони роблять, але це звучить, ну для мене якось там, ну не складається. І
оця відстань 300 кілометрів, а там треба, щоб було більше, тому що, якщо розглянути, що фактично було. Фактично з Моздока злітіли два Ту-22 Хем-3. Вони були озброєні кожний по три ракети Х-22. Це їх стандартна така комплектація. Оце вони все набрали, полетіли, долетіли через Чорне море десь до рівня Севастополя. Звідки зробили так, виглядаючи з Тарханкута, так за Тарханкутом, зробили ці постріли, запустили ці ракети, розгорнулися і полетіли собі на Моздок. І от ця траєкторія, цей маршрут, він там ближче, ніж 300 кілометрів до паралельно нашої лінії зіткнення він не проходить. Ну, не проходить він ближче. Я сидів там, розглядав там всі, все вимірював, ну, не проходить. А не може же ця пускова установка, така, отаке одорибло, що я вам описав, знаходитись там на лінії бойового зіткнення. Воно там, ну, хоча б кілометрів 50. Ну, тобто 350 кілометрів. Чи знаю я в світі системи зенітно-ракетні комплекси, які здатні проводити такі операції? Я знаю тільки корабельну систему там СМ-6, СМ-3 в кінці кінців. Вони це ще можуть робити, але це зовсім інший вид озброєння. А тепер мені скажіть таку, будь ласка, річ. А якою радіолокаційною системою це побачили, да, це навели, і щоб ця ракета навелася? Я чув, що і система наведення має бути, і, власне, підсвічування цілі має бути. Але тут же питання в іншому. Ви зараз не заперечуєте, вам просто непереконливо, так, те, що заявив управління розвідки. Однак ми ж можемо собі, в принципі, там, ну, уявити, що інженери дійсно попрацювали. От Буданов каже, ми зробили з нуля зі старих складових. Застосували те, що ми зробили з нуля зі старих складових, те, дещо модернізували. Ну, в принципі, інженери могли б, так? Ну, от тому, що я якось розумію в цій справі, да, стосовно двигунів, систем наведення, всього іншого, особливо того, що було старе, да? Якщо б мені сказали, що ми там нашпигували, залишили лише фюзеляж ракети, а все іншим нашпигували там новим, новітнім, технологічним, за іншими там фізичними принципами озброєння, ну, я б тоді сказав, ну, да, я ну, там не розумію. Хто таке може сказати, якщо війна триває? Ну, очевидно, що це ж вже такі деталі. У нас дуже мало часу, а хотілося б багато вам питань поставити. Прокоментуйте, будь ласка, дві збиті ракети Х-22, чому вони раніше не збивалися, в чому особливість і ракети, і, власне, першого збиття? Ну, тут треба таке сказати, що взагалі, як летить ракета Х-22? Вона там має декілька видів цієї траєкторії, і одна з основних траєкторій – це так звана аеробалістична, тобто вона спочатку розганяється, потім вилітає високо в атмосферу, летить там десь Х-22 – 20 кілометрів, Х-32 – 40 кілометрів, потім вона входить в більш плотні шари атмосфери, там, а зверху вона летить там майже 4-4,5 махи, вона потім гальмується і входить вже в атмосферу ближче до Землі, і в цей момент вона стає, має швидкість там 2-2,5 махи, і вона стає вразливим. Якщо знизу стоїть система, яка здатна збивати такі аеродинамічні цілі, наприклад, на САМС або АРІСТІ, то вона їх вражає. Якщо там нема, ну, в радіусі там 40 кілометрів від цієї траєкторії, якщо там таких систем нема, то Х-22 і в подальшому буде проходити до землі. Да? Тому зараз так склалося, що там стояли на САМСи або АРІСТІ, і вони здатні такі цілі збивати. Вони її збили. Якщо в подальшому Х-22 будуть десь літати, де будуть стояти на САМСи або АРІСТІ, то вони їх будуть збивати. Якщо їх там не буде, то Х-22 може збити тільки Петріот або сам в ті. І чому раніше от вони не пересікалися, Петріот і Х-22? Тому що Х-22 в основному запускається з моря,
і вона тоді до Києва не долітає. А Петріот сам ті, вони у нас поки що були тільки на території, обороняли Київ. Тому вони не пересікалися. Зараз пересеклися шляхи Насамса і Х-22. І Х-22 впали. Але ж ви бачите, що не всі впали. 6 же ракет йшло. 4 ж кудись прийшли. Тому що там не було на сам сім'ї АЕСТІ. Нам треба більше озброєння і все буде нормально. Прошу ще прокоментувати. The Economist пише, що Україна виробляє супердрони, які вже здатні досягати цілей у Сибіру, пролітають 3000 кілометрів від кордону України. Ви просто... Для вас непереконливим була оця історія 122М3, тому тут теж хочеться на цьому акцент зробити. Чи переконливо для вас, що Україна має дрони 3000 кілометрів або більше, власне, прокоментуйте? Ну, я не знаю, чи маємо ми зараз конкретний в цей момент дрони 3000 кілометрів. Можна ж мати дрон 3000 кілометрів, який принесе там 200 грам вибухівки. А можна, ну, якщо запустити там Сокіл 300, то він долетить, він має такі можливості. Але він буде збитий, скоріш за все. А чи є можливість запускати дрони на 3000 кілометрів, які там будуть вражати цілі? Сподіваюсь, що маємо. Тому що те, що я знаю, те, що я бачив, ми вже підходили до цього кордону. Ну, 2,5 ми точно підходили. Не знаю, на що 3, а 2,5 були. Тому я думаю, що це питання нарощування можливостей. Наш тренд, український тренд розвитку, він дуже потужний, особливо там те, що стосується засобів БПЛА, системне ведення, відсутність. Ну, тобто, починаємо працювати в умовах, коли нас не хвилює, є там реб чи нема там ребу. Це дуже серйозно. І я до цього відношусь. Тут мені зрозуміло, як, чому це, чому можливо, чому неможливо. І тому тут я, правда, те, що було опубліковано, там та фоточка з цим дроном, це не той дрон, який буде літати на 3000 кілометрів. А такі дрони, вони і зараз є, і Сокіл там може таке літати, але його просто зіб'ють. Треба інші трохи системи, які можуть ходити. А взагалі, у росіян же зараз там є проблеми з виявленням. У них же навіть цей контейнер там пошкодили, небо у там пошкоджено, ну і таке інше, у них там не вистачає засобів спостереження. І ми дуже активно їх там виводимо з ладу. Я думаю, що це підготовка до прийому F-16, щоб вони не бачили, що у нас там коїться в нашому просторі взагалі, на яких аеродромах будуть сідати, що там будуть робити, куди будуть перелітати, де будуть там збирати щось одне, там десь щось інше. Ну, тобто, мені здається, що дуже щільно закриваються всі можливості, всі дірочки для спостерігання за нашим повітряним простором українським. І це мене надихає. Супер, дякую. Оптимістичний прогноз. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. Це без рожевих окулярів, чесно, без рожевих окулярів. Так, я розумію, це реалістична оцінка. Дякую вам.